переносна пічка. Тож дякуємо, що ви з нами. Де вони ховаються? Не знаю. Це Геральдик називається. А я зараз варю зупу. Не на вогні, а варю на індукційної печі. Покажу вам. Отака переносна пічка. Дуже вдобно. Хочеш ти в хаті щось там розігрій, хочеш на вулиці. Дуже мені подобається. Я не хочу ніяку індукційну піч встраювати в кухню, так як мені треба, щоб було мобільне. Щоб я хочу тут, я хочу там. Взагалі, я би хотіла перенести, чи взагалі якомога менше варити, їсти в хаті. А треба робити літню кухню і варити, їсти там. А хата для відпочинку. Тобто, тому в мене немає в плані ставити вбудовану таку пічку. Саме дешево тоді по акції взяла. Ардесто називається. Я задоволена. У мене була спочатку горюхи з цими такими, там єлі я до нього дотикалася, і там вже можна було щось міняти. Дуже невдобно. Десь щось ляпнеш, хочеш в процесі приготовлення протерти піч, починаєш протирати і настройки збиваються. Мені сподобалось, що вона не така чуттєва, оця пічка. Тобто я можу тут спокійно, якщо щось раптом з баняка попаде на піч, я завжди можу тут прибрати і настройки не зміняться. Ну то ладно. Поки моя зупа закипає, що я там кинула? Я вкинула курку. Буде зупа з куркою. Типа бульйончика зварю. Рисова зупа з куркою. От. І що, поки це закипає, поки зупа закипає, я хочу прикрасити ялинку на вулиці от цим чудом техніки китайського виробництва. Ці новорічні вогники на сонячних батареях. Так, і я хочу прикрасити оцю ялинку. Так, і хочу ще прикрасити оцю ялинку. Ось тут моя ця стоїть міні-пічка, навіс, і тут біля навісу такі ялиночки у мене гарненькі. От я одну із них прикрашу зараз такими вогниками. І у нас вже буде новорічний настрій. Ось така сьогодні гарна погода, дивіться. Не знаю, зараз вам видно. От був мороз недавно. -4, скільки там, -5 був чи не був, не пам'ятаю. -4 точно був. Дивіться, тільки потеплішало і оці букашки повилазили. Де вони ховаються? Не знаю. І зараз так багато. Може, зараз камера то не зафіксує. Дивіться. Мабуть, вам не видно. Але над поверхнею поля дуже багато таких маленьких букашок. І вони як будто так радіють тому сонечку. Мабуть, не як будто, а дійсно радіють. От буквально, зараз щось я і так вже бачу. От буквально годину тому вони прямо аж так десь на 2 метри від землі танцюють. О. Так що я не знаю, чи буду я якусь ялинку ставити в хаті на Новий рік, тому що в мене тут ялинок і так достатньо для новорічного настрою. Може, якусь гілку зріжу, може якийсь віночок, думаю, зроблю і прикрашу її, і буде мені новорічна ялиночка і в хаті.
Ну, на вулиці то понятно. Але ж якщо тут випаде сніга, то від тих вогників вже не буде толку, бо такі сугроби на вітках буде все біле, там, мабуть, нічого вже не буде видно. У нас сонечко вже сіло, десь в 4:10 воно вже сіло. Я поки там підготувала бульбу, почистила, моркву вже закинула в супу, рис. А поки зуба вариться, будемо з вами прикрашати ялинку. Сонячна батарея. Це, думаю, може її причепити на ялинку десь зверху, бо якщо сніги сильні повипадають, то це я його там в сугробах не знайду, цей сонячний заряджувач з акумуляторами. У мене є така думка, що може я його якось, ось видно мене, може я його якось отак от зроблю. Тут на ялинці. Я не думаю, що він дуже буде сильно заважати. Ну, і менша вирогідність, що вона загубиться в сугробах. Так, тут є плівка чи ні? Треба одразу зняти. Щоб тут зайвого нічого не здерти. Бо я там понадивлялася, як люди з своїх телевізорів плівки знімають, потім шкодять собі техніку. Так, ну я думаю, що тут нема ніякої плівки. Вона приїхала вже без плівки чомусь. Я щось її тут не бачу. А, ось плівка. Ну, я зараз як здіру, то буде якось тими телевізорами. Я думаю, я не буду її знімати поки що, хай буде той. Якщо буде погано заряджатися, тоді вже щось буду думати. Коротше, погнали прикрашати ялинку. Різнокольоровий буде тут. Я вже зараз думаю, може я не ту ялинку біля навісу, а я хочу, мабуть, ще кущик, у мене там є кущик калини прикрасити. Що? Змерзла вже мороз. Дивлюся, що там з зупою. Все, майже закінчили прикрашати. Дивіться, що я помітила, яка особливість оці. Бачите, я закриваю рукою і вона починає працювати. Відкриваю, тобто для неї ще оце зараз смеркається, але ще не темно. Це ще не привод вмикатися. Це вона вмикається тільки коли на вулиці ніч. Бачите? І вона починає. Знаєте, що я вам скажу? От я бачу на зараз єдиний мінус, що цих вогників мало. Мені треба було брати більше лампочок. Це я не прорахувала. Я чогось думала, що їх мені вистачить. А, тут зовсім мало. Треба подивитися, скільки ж там у мене в замовленні було. І тут є декілька режимів. Тобто я можу такий режим. Отак от у мене, бачите, вона буде. Що тут у нас є? Такий режим, такий,
Мені здається, оцей гарний. Такий залишимо. І тут є в наборі те, що встромлять в землю. Зараз ми його тут і зробимо так. Спочатку ми це сюди, штучку сюди. Так, тут є така штучка, типа як гарячого башмака на тих камерах. Бачите, тільки я від світлого неба його відвертаю, він вже вмикається. От китайці. Ну що ти скажеш? Ну, молодці ж. От, хто б там що не казав, таке попридумувати. Так, а якою стороною, я не знаю. Мабуть, оце ж правильна сторона. О. І тут ще можна регулювати кут наклона цієї сонячної панельки. Тобто, якщо я зараз її буду встромляти в мурашник, дивіться, для мене це сама висока точка, це оцей мурашник. Я його встромлю от сюди. Ну це поки що. Потім я його. Сонце у мене буде десь. О! І ті вже вмикнулися. Отак буде сонце. Все, воно чекає ночі. А дивіться, що в мене там на столі. Все сверкає. Дивіться, оце вмикнулося. Тому що їй темно. І вона вмикнулася. Бачите? Така вещь класна. Жалко, що мало. Мало замовила. Бачите, яке воно. Друзі, ну це така у нас ялиночка вийшла. Я 2 упаковки вогників на одну ялиночку вирішила, щоб вже була одна більш-менш нормальна. Така у нас новорічна ялинка буде. Це в мене зараз камера включилася з підсвіткою автоматичною. Ну, зараз, може, я вимкну її, щоб ви побачили, як воно файно світить, коли темно. О. Бачите, такі вони гарні вогники. Так, у мене вже починає замерзати рука, я вже, мабуть, побігла в хату. Я вважаю, що ці китайці молодці взагалі, що не придумали на сонячних батареях, тому що мене саме зупиняло прикраси на вулиці через те, що це небезпечно підключати мережу. А сонячні такі батарейки, це дуже файно, аби воно працювало якомога довше. Ну, подивимося, наскільки їх хватить. Все, я побігла в хату, бо руки вже замерзли. Ну, ось передріздвяний час. На вулиці холодно. Вже зараз, може, десь 0 градусів. Обіцяють морози. Тож, чекаємо морозів. Тож так, як ми переживемо їх, подивимося. Чи вистачить моєго опалення? Перша зима. Багато чого не дороблено, але вже якось буде. Так, що я хочу? Я хочу зараз піти і назбирати шишок. Так як Різдво, Новий рік, ялинку треба прикрашати. Таких якихось кульок я не хочу цепляти. Таких, знаєте, цих скляних, пластикових, там не знаю, з чого вони зроблені. Хочу щось таке натуральне зробити і новеньке. Щось свіженьке. І от ось вирішила, що позбираю шишки
І зараз щось з них можна зробити. Тож пішли за шишками. Дивилася. А то звідки вона впала? Мабуть, з цієї ялини. Гляньте, як її в різні сторони. Мабуть, верхушка обламалась там, чи від вітру, чи від молнії. І пішли по боках. Такі гілки, бачите? От я думаю, під неї пошукати. Це ж, мабуть, ця гілка від неї впала. Так, де тут ті шишки? О, бачу, є. Ось. Пакетик. Такі гарненькі. А цю вже хтось з'їв? Та ні, нормально. Іде. Такі маленькі ще є. Ні, це не гарно. Все, буду з шишками, бачите, скільки тут їх. Що гарненькі. Це трошки, я таку не буду брати. Оце бачите, яка вона. Ось стовбур був, і тут його обламало колись дуже давно. І пішли в рост ці. Ну, дуже незвичайне дерево. Я таких і ніде більше не бачила. Гляньте, як гілки йдуть. І десь тут живе дятел, бо постійно тут щось собі видовбує. Гляньте, як ветка йшла. Йде. Дивіться. І тут, до речі, можна якусь повісити ту гойдалку. Гляньте, які ці гілки йдуть. І воно широке. Ось моє лото. Це отаке. Якщо я біля нього стану, тут стовбур дуже костий. Гляньте, який він. Гляньте. Ну, таке цікаве дерево, гляньте. Отак, як будто ці руки отак тримаю, гляньте. О. Де ви таке дерево бачите? Не знаю. А біля моєї хати росте таке дерево. А це що таке? Ну, в общем, оце так. І туди гляньте, як пішло. А то взагалі ця ветка, гляньте, як вниз пішла. Таке цікаве дерево. Знаєте, воно не відлякує, воно просто якесь цікаве. Не то, що воно хворе. От рядом, скільки ялинок росте, вони всі нормальні. От звичайний стовбур, і від нього так ці гілки йдуть вверх. А це ж, ну прям якесь
незвичайне дерево. Я не знаю. Якась особлива енергетика від нього йде. От дивіться, стоять рядом ялини. От вони звичайні. Бачите, там далі пішли. Ну, звичайний ровний стовбур і гілки по боках. А це отак. Так і так. Так. Бачите, собі захотіло так вирости. Так, ладно, ми збираємо шишки далі. Ну, багато не буде, може штучок 20 мені вистачить. І будемо далі щось з ними робити. Там 3. Дивіться, які. Там ще на дереві гарні висять. На дереві. Підуть на ялинку. Це незвичайна ялина. Дивіться на її гілки. Дивіться, як вона росте. Бачите? Це якась незвичайна ялина. Може, хто знає, що це за такий вид. Дивіться, як вона йде. Ну, от якщо ми візьмемо... Це що за ялинка така? Вони по-іншому йдуть. Вона йде така великі ці хвойні оці гілки. Гілочки оці хвойні, вони великі. Такі продовгуваті, бачите? Така ж сама і та. А ця, вона інакша. Це якийсь інший сорт. Вид. У неї інакші голки. І такі. Такий, бачите, вона росте як. Ось таке цікаве дерево біля нас. Коли у нас ще не було нічого, от ми тільки купили ділянку і думали, що, з чого будемо починати. Ми під цією ялиною, ну буду так її називати, я не знаю, як вона правильно називається, ми під цією ялиною ховалися. Отам собі коцик вклали, такий туристичний, і собі там ховалися від сонця, їли, відпочивали. Так що воно, можна сказати, наш перший захисток. От. Це наш будиночок тут недалеко, зовсім рядом. Тут такий ліс тут вирос біля будинку. Ну що, друзі, я вже вдома. У нас чергове відключення світла, але нам то не завадить займатися прикрашанням шишок. Я хочу використати ось таку фарбу золотисту. Золото Геральдік називається цієї фірми. Подивимося, як воно ляже. Також мені знадобиться такі маленькі крючочки. Ну, вони для шишок теж підійдуть. Ці крючочки. Дивіться, які вони маленькі. Думаю, що, можливо, я ще такими пін'єтками прикрашу. Можливо, десь така пін'єточка. Наприклад, якщо є десь різних кольорів, отак зверху приклею термоклеєм. Або, може, не буду, я не знаю. Зараз почнемо
з ними щось робити і буде видно. Це вже творча думка, як піде. Так, нам треба той хвостик. І брали хвостик, і тепер будемо намагатися крутити ось такий маленький гачок. Так, я поки що вкрутила скільки тут 5 штук, пальці вже болять, поки пофарбую те, що вкрутила, потім останнє. Мені здається, файно виходить. Воно при вогниках ялинкових буде гарно відбивати світло. Такі будуть золоті шишечки. Друзі, вже залишилась одна шишка. Однозначно, такими плоскогубцями дуже удобно, набагато удобніше, ніж пальцями, тому що тут аж пальці болять. Ну, хоч і маленьке, і шишки там, і що там тої шишки його вкрутить. Ну, для жіночих ніжних пальчиків це трохи важкувато. Так от, друзі, робимо собі святковий настрій, тому що він зовсім не святковий у нас. І непонятно, коли він буде святковий. Якщо чесно, в мене зовсім нема настрою там щось особливо якось зустрічати Новий рік, щось готовить, тому що стільки горя, стільки болі зараз в Україні. Не передати словами. Не до святкувань. Тому так, по-простому. Знаєте, от я замітила, що от мені під час війни саме допомагають от такі речі. Щось робити, щось творити своїми руками. Те, що відволікає від сумних думок. Тож така от терапія від депресії. Тобто робота і ще раз робота. Тож, дорогі друзі, ось така ялиночка у нас вийшла. Дуже, вона простенька, але дуже по-домашньому, знаєте. До речі, вийшло поставити ялинку, не прийшлося робити віночок, тому що ви, можливо, не повірите, але саме перед Різдвом електромережі вирішили зробити невеличку таку планову зачистку під дротами. Там повирізали кущі, берези, все, що заважає дротам. І такі, де-інде зустрічалися невеличкі ялинки. Понятно, що воно під дротами там не потрібно. Тож вдалося таку маленьку підібрати, поставити. Тож Новий рік у нас буде з ялиночкою. Тож, дорогі друзі, ми хочемо привітати вас з прийдешнім Новим роком. Щоб він приніс в кожну домівку затишок, тепло, благополуччя. Щоб кожен день був наповнений світлом, радощами та добрими думками. Дякуємо,
що розділяєте з нами нашу любов до простого життя вдалі від міської суєти. Тож дякуємо, що ви з нами, та до зустрічі у наступному році та в наступному відео.